Ветерани, ветерани, час не гоїть ваш храм. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. В День перемоги 9 травня по всій Україні вкриваються весняними квітами пам'ятники і обеліски воїнам, загиблим у Другій світовій війні. Це означає, що народна пам'ять жива, що подвиг загиблих не забутий. Свято перемоги – це свято зі слізьми на очах. Це свято радісне і гірке. Радісне, бо принесло на нашу землю мир, а гірке, бо ціна цієї радості – життя мільйонів наших українців. Час летить, і з кожним роком, на жаль, усе менше залишається серед нас ветеранів. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу гідність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Ми вклоняємось вам, низенько, за врятований оцей світ, за тюльпани, за білий-біленький, яблуневий весняний цвіт. Я пам'ятаю вас, мої герої, я принесу конвалі навесні, і чорнобривців літньою порою, калини кетях осінні дні. Залишу стигле яблучко на Спаса і крашенку у великодній час, щоб поминальна свічка не загасла, завжди я пам'ятатиму про вас. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. І їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати, сини. Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим. Ми хочемо без воїн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли. Живімо в мирі і злагоді, життя ж таке прекрасне. І будьмо вдячні завжди тим, хто дав нам таке щастя. Ветерани, ветерани, час не гоїть ваш храм. Ветерани,